Наче на стику тектонічних плит у Дніпрі вкотре провалився ґрунт. Величезний яр з'явився на ярмарковому узвозі біля торговельного центру «Курчатівський». 27 січня рух вулицею перекрили. Співробітники комунальних підприємств «Дніпроводоканалу» і «Дніпрогазу» вже ведуть аварійні роботи. Окрім водогінних, на місці провалля були і газові труби. Вони цілі, вода лише трохи пошкодила їхню ізоляцію. Ліквідувати провалля планують протягом доби, проте коли відкриють проїзд для транспорту, впевнено сказати не може ніхто. Причиною виникнення траншеї посеред дороги комунальники називають пошкодження труб Дніпроводоканалу через ґрунтові води. Ми чекаємо на роз'яснення ситуації від представників міської ради. Усі подробиці у найближчих випусках новин. Поговорюю тут водоканал, що це все підземні води. Водоканальну вони устранили, а потім вже зарили. І через якесь час пішли ці підземні води. Все, он, видите, подмило, обмило.